Всім привіт! Чудовий день. Хоча й похмуро, але чудовий. Живемо собі. Як би тяжко не було, але живемо. Ось так. Ну, бачите, сіно зібрав. Капичку трішки розкрила. Вітер піднявся. Часу у нас мало. Треба викошувати далі. Хтось каже, навіщо? Ось так. І в світі. Коїться таке, що навіщо воно таке? Ось і у нас таке страшне, у нас просто страшні речі відбуваються. Дуже страшні. Якби весь світ хотів, тобі цих речей би не було, не відбувалося. А просто ось так. Все зупинилося. Все пов'язано на грошах. Тому таке. Допоки в світі є зброя, допоки будуть війни. А якщо десь війна, то це тільки сприяє фінансовим потокам, оновлення, оживлення цих потоків. Одні бідніють, інші багатіють, кажуть, це звичайний процес. А чого б не жити всім спокійно, просто жити. Чому їм можна так діяти? По відношенню до людей, до націй, до народів, до країн, до держав. А мені не можна так говорити. Можна. Тому й говорю. Кому не подобається, нехай не слухає. Я живу, нікого собі не трогаю, не чіпаю. Намагаюсь навпаки. Бути хорошим, гарним, доброзичливим. Але цим зазвичай тільки користуються та все таке інше. Так, багато чого можемо сказати, але навіщо? Все рівно в кожного є своя думка. Песимістична, оптимістична, але своя. От і мій канал не про такі дива, які творяться у світі, а про звичайне життя, людське життя в тих умовах, в яких опинилася та чи інша людина. Всього на всього. Про життя таке, яке воно є. У мене життя таке, яке є, таке і показую. Ділюся з вами. Теж треба прибрати сінце. Духмяне, зелене, чудове. Можливо, хтось хоче, щоб його здивували. Щось показали.
дивовижне. Але ні. Звичайне людське життя. Звичайні людські проблеми. Наразі будуть більш актуальніші, ніж те, що відбувається у світі. Безглуздя. По-іншому я це сказати, виразити не можу. Все заполітизовано. Як я вже говорив, зав'язано на фінансових структурах, на грошах, на потоках, лише на цьому. А життя чудове, саме по собі. Якщо життя є, то воно чудове, цим життям треба скористатись. Перш за все кожному з нас. Прожити це життя так, настільки добре, наскільки ми можемо прожити його добре. І щоб хотілося цим життям наповнити інші такі ж життя ж спокоєм, добром, гарними відчуттями, гарним настроєм. І щоб ми всі були щасливі. Дуже хочеться цим поділитися. Саме цим я й займаюся. Ділюся своїми малесенькими такими проблемами і малесенькими радостями. Всім дякую, хто зі мною. От і все. Всім співчуваю, кому тяжко. Тримайтеся. Жити треба за будь-що. Пам'ятайте це. Жити треба.